Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проєкт «Переможні громади. Стратегії повоєнного відновлення і розвитку 7 громад Дніпропетровщини» із застосуванням гендерно-орієнтованих підходів. В гостях нашої студії – тренерка проєкту, учасниця коаліції «Дніпропетровщина-1325» Галина Целовальниченко. Співзасновниця благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України», учасниця коаліції «Дніпропетровщина-1325» Альона Маленик. Доброго дня. Та співзасновниця благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України», учасниця коаліції «Дніпропетровщина-1325» Катерина Лобода. Вітаю вас. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Що він собою представляє, коли стартував, для кого і на що націлений? Добрий день. Це проєкт один з кількох, які впроваджуються коаліцією 1325 Дніпропетровщина. І він має таку амбітну мету – дати громадам інструменти для підготовки стратегії післявоєнної відбудови і розвитку кожної з громад. Він складається з трьох компонентів. Це тренінги для громадських активістів і активісток, громадських організацій або ще не зареєстрованих ініціативних груп в громадах. Перший компонент, він вже у нас пройшов, ми провели навчання для 20 учасників-учасниць і маємо вже такий тісний зв'язок з ними і відповідаємо на певні запитання, які виникли після тренінгу, про те, як впровадити методики, про які ми говорили протягом тренінгу. І попереду нас чекають ще два компоненти. Це виїзди в райони і робота з працівниками, працівницями райдержадміністрації. Це будуть зустрічі наживо. Ми буквально плануємо вже це почати в кінці вересня. І потім пізніше у нас ще будуть онлайн-інформаційні сесії безпосередньо для представників, представниць органів місцевого самоврядування вже в громадах. В 14 громадах, приблизно там по дві з кожного району, але є у нас пару районів, де трошки інакше там розподіляється кількість громад. Глобально мета полягає в тому, щоб з різних сторін навчити людей, які дотичні або мають бути дотичні до розробки післявоєнної стратегії післявоєнної відбудови, інструментам, як планувати довгостроково, як планувати стратегії з врахуванням гендерно-орієнтованих підходів, точніше навіть базуючись на них. А що таке, таке складне слово, гендерно-орієнтовані підходи, про що це? Це про врахування інтересів і потреб різних груп чоловіків і жінок, дівчат і дівчаток, хлопчиків і дівчаток в громадах. Тобто це про те, щоб ми не ставилися до жителів і жительок громади, як просто до якогось моноліту, який має однакові потреби. Бо ми розуміємо, що, до прикладу, хлопець 15 років і жінка з інвалідністю там, 65 років, вони мають різні потреби. Та, і потребують різної допомоги, і врахування і стану здоров'я, і зацікавленості, і можливостей отримати заробіток, да, працювати, і потреби освітні, і ще багато різних інших потреб, які мають враховуватись взагалі-то в побудові того, як має жити громада. Це по-перше. По-друге, що ще враховує цей компонент? Поточну ситуацію з різними групами населення в громаді і перспективи планові, або, скажімо так, гіпотетичні, як буде розвиватись громада після завершення війни і на якісь там середньострокові терміни, на 10, на 15 років. Про що це? Ми знаємо, що частина населення зараз демобілізована до війська, а частина населення виїхала або в інші регіони, або за кордон. І нам потрібно розуміти, чи будуть вони повертатись, чи не будуть вони повертатись, і чи створені умови в громадах для того, щоб люди повернулись. Що у нас відбувається з плануванням робочих місць? Що у нас відбувається з плануванням місць в садочках і школах? І це такий багато напрямків для продумування і для планування. При цьому це такий холістичний, цілісний підхід має бути, щоб не вийшло так, що ми щось одне плануємо покращити, а за рахунок цього ми погіршуємо ситуацію для якихось інших людей. От, власне, в цьому мета цього проєкту – спочатку спробувати попрацювати з 14 громадами, які ми запланували собі в проєкті, а далі ми так плануємо, що після пілотної версії проєкту поширити його на інші громади Дніпропетровщини.
При озвученні теми ефіру звучало 7 громад. Які саме це громади, скажіть, будь ласка, назвіть їх? А це ну, з кожного району, да, окрім міста Дніпро. Ми так вирішили собі в проєкті, що це з кожного району. Ну, зокрема, у нас Синельниківська громада, Павлоградська громада, Кам'янська громада, Черкаська громада, да, Нікопольська громада, Марганецька громада і Криворізька. Зрозуміло, дякую. Пані Катерино, розкажіть взагалі про благодійний фонд і чому вирішили доєднатись до коаліції? Чому вважаєте за цей проєкт важливим і чому взагалі потрібно гендерно орієнтовні підходи? Наша благодійна організація займається ВПО. Це сім'ї з дітками, це частково інваліди, це літні люди. Також ми допомагаємо пораненим у шпиталях Дніпра. Це якщо коротко. Взагалі, ми вирішили долучитися до коаліції, тому що це об'єднання однодумців. Коли люди об'єднуються, то вони можуть створити більше, вони можуть створити краще і покращити суспільство взагалі. Конкретно стосовно проєкту гендерно-орієнтовано, що ми отримали, коли ми доєдналися до коаліції? Ми отримали, по-перше, це освіченість. Ми не знали, що таке гендерно орієнтовані підходи, і взагалі то, що таке, ну, правильне визначення гендеру, скажімо, гендер це був на чоловік це просто і до жінки, цього в діяльності так. Не так акцентували увагу, так, не акцентували увагу. Це по-перше, це до освіченість, скажімо так. Також це отримання досвіду інших громад, що вони вже зробили з цієї теми, та взагалі хто чим займається, з ким можна законектитись. І вже декілька було випадків, коли ми об'єднувалися з іншими людьми і громадськими організаціями, благодійними фондами і створювали проекти. Це через коаліцію. Також це додаткові ресурси для втілення проєктів. Це і ну, не тільки фінансові ресурси, а і людські ресурси, і обладнання, і інше. Стосовно конкретно, коли ми були на зустрічах, коли ми зустрічалися в коаліції, з'явилася можливість отримати ресурс стосовно нашого проєкту. І нам зайшла фінансово, так. І нам і ми вибирали, коли ми вибирали тему, з якої треба працювати в рамках резолюції плану дій резолюції 1325, ми вибрали цю тему безпосередньо про гендерно орієнтовані підходи, тому що це важлива тема, і вона мало кому знайома. Про неї зовсім не знають, не те, що у місті, у громадах тим паче. Також є дуже велике бажання, щоб люди поверталися. Чому? Що дає розвиток гендерно орієнтованих підходів цієї теми? Що дає взагалі країні і громадам? Це збільшення людського ресурсу, тому що зменшується навантаження, ну, розподіляється рівномірно навантаження на не тільки на жінок, чоловіків, а й на різні верстви населення. Це по-перше. Це збільшення строку життя, я так вважаю, і ефективності. Це більша ефективність. Це більша ефективність сприяє економічного розвитку, економічного зросту. Відповідно, якщо ми будемо збільшувати людський ресурс і економічний зріст в громадах, то туди почнуть повертатися люди, і вони захочуть жити, захочуть створювати бізнес, захочуть створювати якісь для себе кращі умови. І розвивати. І саме важливий компонент, я вважаю, це більш доступніші простори,
в які можуть потрапити всі версти населення, наприклад, і отримувати користь від цього. Наприклад, в бібліотеці для тих людей, у кого немає кінцівок, вони можуть очима, наприклад, на новому обладнанні перегортувати сторінки і читати самостійно. Це також там пандуси, ліфти і інше. Це стосовно людей з обмеженими можливостями. Ну, те ж саме в садочках, в школах, в магазинах, транспорт підлаштований під це. Це, я вважаю, дуже-дуже важливо для розвитку країни, і це великий крок. В рамках цього проєкту, чим ви можете похизуватися, що для себе вперше, можливо, знали і чого досягли от для своєї діяльності? Це переобладнання при відновленні громадських місць, це переобладнання під більшу кількість верст населення. Тобто, я не розділяла на таку кількість людей. Тобто, деякі сегменти населення, вони для мене були як, ну, не зрозуміли, що вони в принципі існують, але ж це люди є, і просто про них не говорять, для них нічого не роблять. І тому це дуже-дуже важливо. Я просто очі в мене відкрились, коли я зрозуміла, що це важливо це робити, враховувати всі верстви населення і всі сегменти, впроваджуючи гендерно орієнтований підход. Дякую. Пані Альоно, в рамках проєкту заплановані майбутні інформаційні офлайн-зустрічі у громадах. Розкажіть про них, як це саме відбуватиметься на практиці, як це виглядатиме. Ми будемо їздити в райдержадміністрації нашої області, їх 7. Там ми будемо інформувати посадовців, які дотичні до теми гендерно-орієнтованих підходів і взагалі стратегії розвитку громад післявоєнному. Також будуть офлайн-зустрічі в 14 ОТГ нашої області, на яких можуть бути присутні і активісти, і депутатки, і голови різних навчальних відділів культури, молоді та спорту, в яких теж будуть навчати, що таке гендерно-орієнтовані підходи, для чого вони важливі в стратегії відбудови нашої країни. Тому що взагалі дійсно дуже велика кількість людей не розуміє поняття гендер. Тому що, ну, як вже ми зрозуміли, що багато хто вважає, що гендер – це просто чоловік і жінка. І тому, коли будемо відвідувати райдержадміністрації та проводити онлайн-зустрічі, там буде більш відкрито роз'яснено, що це взагалі таке, для чого воно важливе. Так буде, ну, дуже цікава і корисна інформація. Скільки таких взагалі зустрічей планується провести? Інформаційних зустрічей буде 7, тому що в нас 7 райдержадміністрацій. І з них ми вибрали 14 онлайн-зустрічей з територіальними громадами. З кожної райдержадміністрації десь ми вибрали одну, десь дві. Є найбільш постраждалі, такі як Зеленодольська громада. В Новомосковську буде теж проведене таке навчання. Дякую. Пані Катерино, онлайн-сесії ще відбуватимуться, так? Що це, як це буде проходити, для кого вони будуть представлені? Так, онлайн-сесії, вони будуть на базі нашої тих тренінгів, які були проведені, та офлайн-зустрічей, але для іншої цільової групи. Це будуть близько 10-15 людей на кожній онлайн зустрічі, і їх буде 14 взагалі до кінця року. Ми плануємо їх провести. Це активісти, які готові долучитися до теми розбудови громад. Ми дуже-дуже сподіваємось, що цей ефір також посприяє долученню цих активістів, які дійсно хочуть покращити
свої громади і умови в них. Це благодійні організації, громадські організації, ну і просто люди, які жінки, які готові щось змінювати. До речі, як вони можуть долучитись, де вони можуть про це дізнатись, про дату, час, коли саме це буде відбуватися? У нас є група в Фейсбуці «Дніпропетровщина 1325». На тій в групі буде пост виставлено, так? Так. І також наш благодійний фонд «Об'єднуємось ми з України» має сторінки і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. В Інстаграмі ми більш активні. В Інстаграмі теж буде закріплене повідомлення про те, коли будуть відбуватися сесії інформаційні офлайн і онлайн. Дякую. Я би хотіла ще додати, де буде саме інформація, і коротко про те, що дає коаліція. Коаліція дає партнерство, тому відповідно інформацію про заходи будь-кого із партнерів коаліції, які плануються, які відбуваються, поширюють і інші учасники, організації-учасники коаліції. А більш того, у нас є у певних організацій є контакти в якихось громадах. І інформація поширюється не тільки у відкритих джерелах, а ще й додатково через лінію цих партнерств безпосередньо в громадах. Тому інформація буде передаватись, безумовно, ми будемо працювати ще й з органами місцевого самоврядування в громадах. Вони також будуть поширювати цю інформацію. І, в принципі, я можу сказати, що от в цьому проєкті у нас достатньо ефективна комунікація з громадами і з тими, кого ми запрошуємо на тренінги, тому що у нас зазвичай реєструється людей в кілька разів більше, ніж потім ми можемо прийняти на тренінгу, з чого ми робимо висновок, що інформація поширюється достатньо широко і зацікавленість в темі однозначно є. Пані Галино, коли стартував проєкт і допоки він триватиме? А проєкт стартував в кінці липня цього року і він триватиме до Нового року. До Нового року. Далі не плануєте його продовжувати? Можливо, другий етап буде? Чи тоді видно буде, яких цілей результатів досягли? Я скажу так, що ми вже зараз, навіть на початку, коли ми відбирали учасників, учасниць для тренінгу, ми побачили, який є запит від громад. І тому, безумовно, ми і зараз шукаємо ресурси для того, щоб продовжити цей проєкт, для того, щоб поширити його на інші громади. Тому що, на жаль, я не можу сказати, що про цю тему не говорили і не проводили навчання і співпрацю з громадами. Це було б неправдою. І наші колеги і колежанки багато працювали в громадах. Але є питання того, що змінюється склад активістів і активісток і змінюються люди, які працюють на місцях через мобілізацію, через виїзд людей. І часто на виконувати функції з розбудови і розвитку громад мають люди, які не проходили відповідного навчання і не мають відповідного бачення. Тому, коли нам говорять, так ви вже робили в таке в громадах, вже там в громадах проводились тренінги, вже велась просвітницька робота. Треба розуміти, що більша частина тих людей, які проходили таке навчання, що вони зараз не займаються процесами розбудови і розвитку громад, і тим більше там розробкою стратегії по відновленню. І тому можна сказати, що ми частково починаємо з чистого аркуша. Тому, звичайно, що ми будемо думати, де знайти ресурси для того, щоб продовжити проєкт, для того, щоб його поширити, для того, щоб глибше співпрацювати з громадами, тому що, безумовно, що одного тренінгу для активістів і однієї-двох інформаційних сесій буде недостатньо, бо це тільки введення в тему, і люди не можуть вмістити в себе більше, ніж вони готові вмістити там за 2-3 дні. І опрацювати, опанувати інструменти і впровадити гендерно-орієнтовані підходи, на це, звичайно, що треба більше часу. Тому ми думаємо як про проєкти, який би охоплював територіально більше громад, так і про продовження співпраці з тими громадами, з якими ми вже попрацювали, для того, щоб глибше вивчити цю тему і вже відпрацювати дійсно навичку і мати цю гендерну оптику, да, щоб будь-який документ, який приходить, або будь-яку ініціативу, яку планується впровадити в громаді, щоб одразу вже бачити, де там є ризики того, що можливо якесь рішення або якийсь проєкт буде посилювати гендерну нерівність. Бажаємо вам успіхів у реалізації цього проєкту, як найкращих результатів досягти. Дякую вам. Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про проєкт «Переможні громади. Стратегії повоєнного відновлення і розвитку семи громад Дніпропетровщини із застосуванням гендерно-орієнтованих підходів». В гостях нашої студії були тренерка проєкту, учасниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Галина Цилова-Лінченко, співзасновниця благодійного фонду «Об'єднуємось. Ми з України» учасниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Альона Маленик та співзасновниця благодійного фонду «Об'єднуємось. Ми з України» учасниця коаліції «Дніпропетровщина 1325» Катерина Лобода. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».